Він один з тих, хто й досі вірить в історію з поверненням Криму в родную гавань, не скупиться на похвалу для Владимира Путіна і вперто не помічає, як Росія методично зачищає вкрадений в Україні півострів від кримських татар. Ескендер Білялов, колись делегат Курултаю, а тепер член Ради з міжнаціональних відносин при президентові Російської Федерації. За 5 років окупації Криму став добрим другом самопроголошеної влади і зрадником для свого народу. Але останнім часом щось пішло не так, його раптом перестали кликати на пропагандистський телеканал «Мілет». Чим не вгодив зрадник окупантам? Докладніше Тетяна Солій. Це Ескендер Білялов. Ще до жовтня минулого року був одним із делегатів Курултаю кримсько-татарського народу 6-го скликання. Нині гордо носить звання члена Ради з міжнаціональних відносин при самому президентові Росії. Він із числа тих, хто стверджує, що окупація Криму Росією – це щасливе повернення додому. Російського керманича Владимира Путіна називає ледь не героєм-рятівником усіх кримських татар. І часом навіть підхрюкує від почуття безмежної вдячності. Уважаемый Владимир Владимирович, впервые за долгое время чаяния народа были услышаны. Разрешите от имени всего крымско-татарского народа, от имени мусульман, сказать вам огромное спасибо. То, что вы делаете сегодня для мусульман и всего Крыму. Вы как президент первый проявили сострадание к крымским татарам. За кожної ліпшої нагоди Ескендер Білялов розповідає російському президенту, як тяжко жилося кримським татарам за часів України і як безтурботно живеться їм тепер під крилом Росії. Не всім, звичайно, а лише тим, кого окупанти ще не встигли звинуватити у тероризмі і запроторити за грати. За 2 года сделано больше, чем за 2 десятилетия. Сейчас Крым кипит, в хорошем смысле слова. Масштабный ремонт всех дорог, строительство аэропорта. Я уже не говорю про Керченский мост. 3 магнитофона, 3 кинокамеры заграничных, 3 портсигара отечественных, куртка замшевая, 3. То для свого народу, для кримських татар Ескендер Білялов, попри всі зусилля, як був зрадником, так ним і лишився. Під вигуки «Ганьба» його виганяють із похорон ветерана кримсько-татарського національного руху Веджиє Кашка. Усі 5 років окупації Ескендер Білялов не зникає з ефірів кримсько-татарського пропагандистського телеканалу «Мілет». Тут він разом із депутатами Держдуми Русланом Бальбеком вітає ще одного колаборанта Февзі Якубова з днем народження. Ось він агітує кримських татар йти на вибори російського президента торік. А тут він сам щойно віддав свій голос за найліпшого друга кримських татар – за Путіна. В ближайшие 6 лет, я думаю, все будет у нас поправляться и будет все для нашего народа, какие-то улучшения. Строятся школы национальные. Натурально, как вы играете. За участь у виборах Білялову навіть грамоту вручили. Почесну. Але раптом щось іде не так. І вже на останньому засіданні за участі президента Ескендер Білялов Путіна все ще називає уважаємим Владимиром Владимировичем. Але компліментів на його адресу раптом поменшало. А проблем у кримських татар стало більше. К сожалению, вопросы языковой реабилитации крымско-татарского народа решаются не в полной мере и стоят крайне остро. А далі ще гірше. На телеканал «Мілет» Білялова чомусь більше не кличуть. У себе на Фейсбук він поскаржився. Там не лишилося нічого, крім цензури і виступів Руслана Бальбека. Голова Меджлісу Рефат Чубаров каже, дивуватися у цій історії нічому. Саме так окупанти позбуваються від непотрібних персонажів. Вони всіх оцих колаборантів змусили дружити навколо цього каналу. Коли вже вирішили основне питання і канал вже зайняв місце серед інших таких же російських пропагандистських брехливих каналів, то вже окупантам не потрібні всі, щоб вони були в кучі. Сьогодні вони не допускають Ескендера, завтра вони що зроблять погано Мілету. Вони так керують своїми маріонетками. Тетяна Солій, Заман, АТР.